Представники СМІ в автобусі їдуть на екскурсію під назвою «Особлива Прип'ять». Усі вони одягнені у повністю закритий одяг. Це головне правило подорожі. Її перша локація – автовокзал, який побудували всього за 2 роки до аварії. Це одне з тих зданий, які були вибрані, определені під консервацію з можливою перспективою створення на базі музею якогось небольшого. А це кафе «Прип'ять». Раніше тут вирувало життя. Люди відзначали важливі дати, влаштовували свята. Зараз тихо. Залишились розбиті вікна, обладнання, плитка обсипалася, але мозаїка вціліла. У дворику кафе досі стоять радянські автомати по продажу газованої води. Це частина річного комплексу, річного порту міста Прип'ять, кафе. Наверное, самое любимое место отдыха припечан с видом на затон, на прибывающие ракеты, метеоры. Старшее поколение, когда мы здесь с ними гуляли вместе, вспоминало о том, что, ну, такая легкая ирония, что это место, в котором создавались и разрушались семьи. У рамках проекту «Чорнобиль. Збереження» створять музей-квартиру у 16-поверхівці, де мешкав Володимир Правик, який керував гасінням пожежі в ніч аварії на ЧАЕС. Проте у місті залишаються і об'єкти, які вже не підлягають відновленню. Школа на сьогодні є таким дуже хорошим, ярким, наглядним пособієм. А що буде рано чи пізно абсолютно зі всіми зданиями в місті Прип'ять? Школа разрушается. Буквально в 20 метрах от входа, вот виден коллапс отсюда, это обрушилась бывшая столовая. Если мы обойдем здание по кругу, увидим еще больше следы обрушений. Это крыло младшей школы, которая обрушилась практически полностью. Наразі розробляють план дій, аби зберегти якомога більше пам'яток міста Чорнобиль. Адже це урок для всього людства. Я бачу це таким чином, що от найцінніші в історичному сенсі будівлі, їх треба законсервувати так, як вони є зараз. Забезпечити вхід всередину до них, щоб вони були безпечні. Щоб це було і уроком людства, що буває, коли людина робить таку помилку, після якої вона має покидати якусь територію. На відновлення 3 об'єктів у зоні відчуження вже виділили 30 мільйонів гривень. Те, що принаймні заплановано в цьому році та наступному році, буде, звісно, виконано. Тому що це державні процедури, під які є, наприклад, така штука, як паспорт бюджетної програми, де заплановані саме ці затрати. Будівельні та ремонтні роботи мають завершити 2022 року. Наталія Зіневич, Марія Мачук, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».